Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Хоч і трохи прохолодно, але весна настала. Разом з її весняними клопотами, вірніше, з нашими клопотами, серед яких і посадка дерев, чи висадка дерев. Коли і як це робити правильно? Де це робити правильно? І про це нам розповість Людмила Казимірова, наша експертка. Вона керівниця ботанічного саду, кандидат біологічних наук, доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету. Вітаю вас. Вітання всім глядачам, вітання пані Алло. Почнемо з того, ще час саджати дерева, бо на дворі трошки захолодно, здається. Є давнє мудре правило, коли садити дерева. Це восени, коли листя опало, і навесні до розпускання бруньок. Тому от теперішній час, от сьогоднішня дата, вже не варто садити абрикоси, черешні, які вже розпустили свої бруньки, але ще можна садити ті дерева, які ще бруньки, ще сплячі, і це буде доречно. Проте є два нюанси. Професійні розсадники, як правило, працюють двома способами, ще крім класичного викопного. Вони свої рослини тримають у підвалах, тобто у прохолодному місці, не даючи розпускатися брунькам, тому на ринку можна побачити і купити рослини, ті самі ж абрикоси, персики чи черешні ранні, які мають не розпущену бруньку, і це нормально. А крім того, горшкова культура. Коли рослини посаджені в горщик, а це означає, що таку рослину можна садити впродовж всього року, навіть спекотного серпня. Навіть коли вона вже цвіте? Це навіть коли вона квітне. Бо розказують, що ніби, але ви фахівець, то ви правильно нам є, скажете. Коли ощадливе перевалювання, це навіть не пересаджування, а це називається перевалювання, коли ти не пошкоджуючи абсолютно ком, і абсолютно не пошкоджуючи кореневу систему, просто перевалюєш її, це навіть не називається посадкою у ґрунт. Звичайно, догляд, звичайно, полив, звичайно, оприскування. Ну, таку рослину треба берегти і ніжити, коли спека, особливо наша. Ми ще про те, як доглядати за рослинами, за деревами, поговоримо трохи пізніше. А так можна сказати, що треба дивитись не на календар, треба дивитись на рослину. Так. Наша кореспондентка Наталя Сідова була на одному такому колективному заході перед будівлею одного з корпусів нашого Хмельницького національного університету і бачила, що там робили співробітники, студенти університету. Давайте подивимося уривок, а ви ще розкажете більше, ніж у цьому сюжеті було. Доцент Сергій Скрипник садить червону сакуру. Сьогодні ми садимо сакури різних видів. В даному випадку є білі, червоні сакури, які дуже гарні на вигляд, коли цвітуть. Разом з студентами приглашаємо нашу територію і зробимо супіровий сакуровий сад. Це буде дуже чудова обстановка, щоб сюди приходили всі, хто забажає просто релаксанути. За словами голови студентської ради одного із факультетів університету Віолети Баранюк, вони зібрали сьогодні, щоб омолодити ботанічний сад. Викопуємо ямки, ляємо одне відро води, садимо рослину, відцентровуємо рослину, вона має рости в певному порядку. Наші викладачі якраз саме цим зараз займаються. Закидаємо рослину, поливаємо зверху добривом, плюс два відра води і прив'язуємо спеціальні колики. Садівник університету Микола Міський разом із колегами робить підпори для щойно висаджених дерев. Колички забиваємо, щоб було гарно підв'язати саджанці, щоб вітер не кинув, не поламав. По дві підпори на саджанець. Сакурові алеї садять на місці викорчуваних дерев, які були ровесниками університету, розповідає доцент навчального закладу Василь Цимбалістий. Тут були клени, вони вже почали ламатися і було трошки небезпечно. І зараз оновлюється ботанічний сад. Усі прийшли, я також, красиві жінки, хороша погода і треба допомогти. Я кидаю лопатою. От ми побачили, як активно працювали всі за якимось проєктом, напевно. Що за тим проєктом має бути і за який час? Проєкт був розроблений і частково реалізований ще в листопаді минулого року. В нас буря
17 серпня, яка прийшлася всім Хмельницьким, і, зокрема, нашим університетом, пошкодила наші кулясті клени, які були певною візитівкою нашого університету впродовж 40 років. Вони ще з проспекту Миру, який розбудовувався, були посаджені перед нашим головним корпусом. Проте біологічного віку вони свої віджили, і було дуже непросте рішення прийняти. Я особисто консультувалася з самими визначними дендрологами нашої України, в який спосіб їх можна врятувати і як можна досягти продовження їхнього біологічного віку. На жаль, вирок був єдиний, потрібно їх зносити, аби досягнути певного декоративного ефекту і не безпеки людини. І рішення було прийнято замість кленів садити сакури, оскільки це вже є певний тренд, оскільки вже погодні умови змінилися, і хотілося б, аби наша територія університету була не тільки зеленою, але й квіточою. І ті сакури, які у нас ростуть нині у японському саду, вони гарно себе показали, продемонстрували свою і адаптивність, певну і квітучість, і декоративний вигляд, і тому нами було посаджено впродовж весни і минулої осені 160 дерев, з них 108 сакур. Це досить велика кількість, це натомість зрізаних минулого року 17, цього року 22 кленів. Тобто ми в 4 рази більше, і ще чекають кущі, які чекають зараз горшкові, які ми маємо досадити. І, але тут хочеться до вашої журналістки додати один момент. Це було дуже знакове явище, оця посадка дерев. Тому що, чому? Ми дуже велике значення саме оцій акції приділили. Минулого року посаджена алея сакур. Це була одна єдина. І райські яблуні, якими ми досадили, розарії наші. Розарії 2010 року садили ветерани Другої світової війни, Великої Вітчизняної 41-45 року, які працювали в нас в університеті і ще на той час жили. Ми їх урочисто запрошували на це свято, на 9 травня. І от Радомир Іванович Сілін, який був довгий час ректором нашого університету, ці ветерани садили саме цю територію. І дуже хотілося, щоб протилежно роки війни садили ветерани уже цієї війни. І ці дерева садили ветерани нашого університету, які воювали в 14-15 році. І ми запросили наш легендарний 8-й полк. Там були хлопці з 8-го полку, які долучилися до посадки саме таких центральних наших рослин. І дуже приємно, що долучилася наша нацполіція, головне управління нашої Хмельницької обласної поліції на чолі з заступником, прийшли також цілою таким десантом і допомогли нам. Тому, крім того, наш університет в своїх гуртожитках поселив багато переселенців. Вони прийшли на посадки. Причому прийшли ще на посадки жителі, які жили в місті Хмельницькому і не жили в наших гуртожитках. Вони з дітьми прийшли. І просто тому це настільки було знаково, настільки було цікаво і настільки було несподівано для мене, от саме біженці от і переселенці, які є. Така активність так, їхня небайдужість і от те, що вони хотіли допомогти і внести свій внесок. Тому скажу одразу, що ми посадили сквер Героя Маріуполю, він вже у нас є. Буде також цікаві локації, які пов'язані з символами нашої війни. Це ми побачимо згодом і будемо про це розповідати. Тому це дійсно буде сад такий, ну, умовно, перемоги. Ну, сказати про це ще, напевно, час садити тоді, коли є що посадити, є де посадити і є бажання. Вкласти в це якийсь сенс додатковий в цю акцію. Я зауважу, пані Алло, в нас університетський ботанічний сад – це наймолодший ботанічний сад в Україні. Ми створювалися разом з Україною. І ми дуже, от всі наші експозиції, які в нас є штук, напевне, 20, а можливо вже більше, вони йшли в ногу з історією України. От нас є сад єдності, це 14-й рік, ми вирізали Україну і зірки Євросоюзу побудували. В нас перший пам'ятник в Хмельницькій області «Слава героям» в 14-му році поставлений. Коли університет перейшов на так звану Болонську систему, один з перших разом з Полтавою в Україні. У нас Болонський модуль, ділянка. Тобто ми йдемо в ногу з часом і завжди відгукуємося на оті виклики новітньої історії України, які є. І це, напевне, такий найбільш знаковий, найбільш великий проект, який реалізований в нас в університеті з часу створення ботанічного саду. Ви розповідаєте про ботанічний сад, яким ви керуєте. Звісно, там ростуть якісь особливі
дерева, рослини особливі, за якими потрібен догляд, і, напевно, доглядають ті, хто знають, як це робити, і висаджували нові дерева, теж фахівці. Чи всі вони прийнялися, чи ще зарано говорити, ті, що недавно? Ті, що посадили, ми минулого осені посадили 65 дерев, успішно прижилися всі абсолютно. Це однозначно, бруньки досить гарні, і чекаємо квітування через погодні умови, певно, вже було б. Одразу скажу, що потрібно в перший рік, треба обов'язково зменшувати це квітування, певним чином зрізати бруньки чи підрізати пагони для того, щоб рослина краще вкоренилася. Тому бурхливого цвітіння, буяння цього року чекати в університеті не варто, а на наступний рік запрошуємо до нас в університет на цвітіння сакур. Але коли говорити про теперішні рослини, які посадили кілька днів назад, ну, певно, ще не варто робити висновки, але сподіваємося, тому що ми проливаємо завжди, студентка невірно сказала, не добривом, а укорінювачами, для того, щоб, аби рослина краще прижилася. Пані Речовина, ті рослини, які дерева, сакури, ну, вони, відверто скажемо, не дуже вони такі українські були донедавна. Наскільки вони стали українськими порівняно з традиційними деревами, які використовують у парковому, садовому мистецтві? От розкажіть про традиційні і екзотичні. Ну, напевне, варто сказати щодо сакур і пояснити нашим глядачам, бо це досить цікава і така оригінальна тема, тому що взагалі сакури такого виду біологічного не існує. Сакурами зазвичай називають всі ті дерева, родини розових, розоцвітих, ми ще так її називаємо, які квітують до появи листя. Таких рослин є багато. Це і наша луїзіанія трилопатева або слива трилопатева, яка на Майдані Незалежності квітує. Це всі мигдалі, які то існують. Це не сакура, це то не слива. І такої висновку. Ну, не висновку, то є ботаніка, то є дендрологія. Всі мигдалі. Ідентифікували. Так, це є всі мигдалі, які існують. Це, зрештою, ті самі сакури або вишні дрібнопильчаті, дрібнолисті, які є, якими, зрештою, і називають саму сакуру, яке має японське походження. Окрім того, зараз мені дуже імпонує і дуже подобається те, що і я втілила цю ідею в нашому університетському проєкті разом з нашою командою, що ми посадили нашу українську яблуню декоративних порід, так звані сортів, так звані райські яблука. Ті, які, ну, здавна були поширені у нас. Я б не сказала, що дуже масово, але у наших старовинних парках і у наших дендраріях ми зустрічаємо ці рослини. Вони не менш красиво квітують, але, на жаль, не мають такої популярності, як сакури. Сакури мають якусь певну таку імідж, знаєте, вишуканої і досить іміджвої рослини. Оспіваної японцями. Так. І певно, і тут певний якийсь нюанс, певно, треба, варто погодитися, тому що дуже масове цвітіння, надзвичайно масове цвітіння. Проте наші глядачі зможуть, відвідувачі ботанічного саду можуть порівняти і побачити, чи краще квітує сакура, чи краще квітує яблуня. Ми посадили 6 різновидностей сакур, і можна буде порівняти, яка з них краща, яка гірша. Говорячи про традиційні, такі як райська яблуня і сакура, ну, можна посадити, назвемо це парком, потім я вас запитаю, що таке парк. Посадити парк з таких дерев традиційних, а можна посадити з цих екзотичних. Чи можна їх поєднувати і чи можна досягнути того естетичного результату, з якими деревами легше його досягнути? Ви знаєте, я завжди за наші українські, я їх називаю аборигенними, але не тільки я, а наука, місцеві аборигенні рослини. Знаєте, красива наша липа, красивий наш дуб, красиві наші ліщини, красиві наші граби і в'язи, красиві наші бруслини. Зрештою, багато є дерев наших, місцевої нашої флори, граб, який стрижеться чудово, не гірше, ніж тис чи самшит. Тому, якщо дозволяє площа, тому що це великі, потужні дерева, і
вони стають фоном для інших дерев, так званих екзотичних, тому що дійсно наша природна флора, на жаль, не може похвалитися, крім черешні, крім яблуні, яка квітує, отим декоративним різним цвітом, буянням. Буянням і різнобарв'ям, тим отою екзотикою, про яку ви згадували. Тому що це в парках збирається і світова флора, не тільки українська, але й європейська, східноазійська або північноамериканська, а це вже багатство всієї дендрофлори планети. Тому не хочу сказати, що ми програємо, бо наші рослини і популярні, і відомі, і за кордоном, але проте от саме в різноманітності і в тому і весь, як кажуть євреї, цимус, весь ота родзинка саме парку, різноманітності. Раз. Тому ми говоримо про те, що кожен парк має умілим поєднанням і місцевих, і екзотичних порід створювати певну атмосферу. Яка вже має бути на душі проєктанта, так, проєктанта або ідеї самого парку, тому що кожен парк має мати, чи ділянка, яка облаштовується, має мати певну, ну, для мене особисто, має мати ідею. І має мати і під те місце окреме, де ці дерева мають рости. Чи обов'язково бути фахівцем, щоб ідея була такою, яка зачарує потім усіх, хто побачить реалізованою її? Чи є? Знаєте, дуже важке запитання, тому що дуже перші ландшафтні дизайнери, які працювали в Україні, вони не мали освіти, ми такої спеціальності навіть не мали в Україні. На сьогоднішній час YouTube, інтернет дозволяє навчитися усьому і запозичити. І для цього, звичайно, треба витратити величезну кількість часу. Проте я не хочу відкидати аматора і небайдужу людину, яка здатна створити такий сад. Вона може його змалювати з картинки, хоча застерігаю, всі фото і всі виставкові варіанти працюють на відсотків 90, тому що це є виставковий показовий варіант. А ми прагнемо до того, щоб наш сад був красивий 365 днів. І цього року, і наступного. І так, і через 10 років. Хочу запитати, скільки ростуть дерева, і як їх поєднувати так, щоб око тішили парки, сади якомога довше? Професор Кочерявий, який разом з нашим колишнім ректором Миколою Горовичем Скибою саме втілили проєкт ботанічного саду в університеті, сказав мені на першому році моєї праці в ботанічному саду таку фразу, що це досить поважна людина за 80 років, лісотехнічний університет, багато регалій, хто знає це дійсно до нього варто дослуховуватися. Коли певні в мене були муки щодо того, як посадити, де посадити, чи густо, чи ні, вона сказала, всі парки, всі сади робилися сокирою. Для мене це було жахливо, знаєте, як еколога, який в душі береже кожну рослину. Раз. Така практика, така від того нікуди не дінешся. Тому треба садити дві рослини чи три, зрозуміти, як вони будуть жити, як вони будуть проживати. Зараз є можливості пересадки рослин, тому що рослини, якщо це є гола ділянка, і посадити з перспективою, що буде через 15 років, це різна картинка буде. Тому ми маємо практику в своєму ботанічному саду, що ми стрижемо рослини. Масово і досить дуже велику кількість. От зараз з расом рослинам. І скажу, що японці таку стрижку подекуди і часто навіть називають бонсаї в ґрунті – це нівакі, тобто надаючи їм певної форми. Воно працює і досить гарно виглядає. І зрештою стримує ріст рослин і не дає можливості тим рослинам, які мають 20, 30, 40 метрів, а ми на території в себе університеті не можемо цього дозволити. Так. Тому це є спосіб… Щоб комфортно було так, всім… Учасникам так. Цієї композиції. Або ж пересаджувати рослини, коли вони досягнуть певного віку і певним чином вже конкурують між собою за світло і воду. От ми з вами говорили про такі парки, якими опікуються ваші колеги в університеті, можливо, в інших закладах наших навчальних. А хотілося би поговорити про таку річ, як меморіальні парки. Вони з'являються, були і раніше, ви самі кажете, що висаджували
такі парки, і цієї весни вони вже з'явилися у селі Черепова у Лишинської територіальної громади. Таким чином члени громади хочуть вшанувати наших захисників, захисників України. У нас є уривок сюжету, знятого в Черепові. Мешканка села Черепова Людмила Глуханець каже, що зараз місце поблизу їхнього клубу не впізнати. Тут раніше було такі зарослі, що страшне, не видно було ні клуба, нікуди. Вичистили, вчора прийшов трактор, загорнули. Олена, села Давидківці. Ми приїхали сьогодні посадити тут деревцята в честь загиблих воїнів за нашу Україну і почтити так пам'ять наших хлопців. Олександр садить сосну. Це садимо зараз сосну, тоді будемо садити ліщину, дуб і все остальне. Допомагає у висадці паркової зони настоятель храму в селі Іванківці Андрій Беринда. 5 років тому в Олещині так само була висаджувалася алея Героїв Небесної Сотні. Це таке був перший раз. Ми там також приймали участь. А у Давидківцях Хмельницької громади жителі села, жительками села, жінками, була зініційована створення парку пам'яті загиблих дітей у російсько-українській війні. Ще один уривочок, і потім продовжимо цю розмову. У парку висадили ялини, дуби, клени, калину, бузок, орієнтовно 200 дерев різних порід, каже одна з ініціаторок створення парку, жителька села Давидковець Наталя Коцюба. Говорить, ідея створити парк належить матерям села Давидківці. Ми дуже довго їздили, понад тиждень ми вибирали місце, і чомусь от воно від водойма, з цієї сторони парк, з цієї. Отримали ми задоволення від того, що воно буде от тут нам пасувати, що тут буде дуже гарне місце. От така ініціатива, яка йде від серця, від душі. А крім того… Дуже багато думок від сюжетів. Я спробую їх систематизувати. Насамперед, відрадно, що люди садять. Це рослина – це життя. Це майбутнє, це перспектива і, зрештою, це перемога. Перемога в житті, в рості, в розвитку, в цвітінні. Садять, я щодо, хочеться, аби наші глядачі, які планують ще садити, або думають це робити, можливо, скористалися тим, що я зараз скажу, і якусь користь отримають від нашої розмови, дієву. Пораду дайте. Знаєте, дуже просто садити алеї чи рядки. Знаєте, алея – це двостороння посадка, рядок – це одностороння. Тут зрозуміло, можна, яка відстань від дерева до дерева, і все здається просто. Те, що я часто бачу у наших посаджених нових парках, чи в місті, чи в області, у нас чомусь іншого способу садити, ніж рядочком і шахматкою, чомусь немає, знаєте, такого варіанту. Тобто на сьогоднішній час це регулярні так звані посадки, вони втратили свою актуальність як таку. Туї вже не є модними рослинами, і їх зараз ландшафтники стараються від них втекти, навпаки, більш природні рослини більш цінуються, якщо це хвойні, то це сосни, більш ялини різних культиварів чи різних видів. А ще один момент, який дуже кричучий був і дуже такий, знаєте, пекельний для екологів і багато розголосу набрав в інтернеті, коли була оголошена акція «Посадимо мільярд дерев», пригадуємо так. Цей момент. Угу. І тоді знаходили будь-які пусті ділянки, аби тільки посадити там дерева. Мова йде про те, що тим самим ми часто вбиваємо наші природні екосистеми. Дуже хочу застерігти, особливо наші ОТГ, об'єднані територіальні громади, аби створювали парки з дерев, які є екзотичні, які є немісцеві, які є інтродуковані, рослини, не садили в природних екосистемах. Не на місці луг, не на місці наших водно-болотних угідь чи поблизу них, прибережно-захисних смугах, тому що це є осередок нашого біорізноманіття. Ці рослини треба садити саме природні, ті, які споконвіку, роками, сотнями, а то й тисячами років росли на нашій землі. І не треба садити там рослини, які навпаки вб'ють
нашу комахи, наші птахи, які не дадуть їм можливості рости і розвиватися, ну, в силу того, що вони не наші. І, як правило, вони не працюють в природних екосистемах, даруйте за це дієслово. От саме має бути думка про збереження природних екосистем. А для парків знаходити місця в селах, на околицях, там, де це не шкодить природі. То не завадить все-таки проконсультуватися з фахівцем, аби не тільки така спільна робота приносила задоволення певне, а і результат потім тішив. Тішив не тільки тих, хто садив, а і прийдешні покоління. Дякую вам за розмову. З нами була Людмила Казімірова, керівниця ботанічного саду, кандидат біологічних наук, доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету. Ми говорили про те, як, коли і де правильно висаджувати дерева, аби вони росли гарно і довго, тішили око. Якщо ви маєте бажання передивитися поради пані Людмили, то це можна зробити, відвідавши нашу офіційну сторінку «Суспільне.ua Поділля» на Фейсбук або наш канал на Ютубі. А я з вами прощаюся до наступної програми. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!